Всім привіт! Я тут продовжую робити якусь ковальську діч. Зараз покажу. Коротше, це продовжується епопея з зубилами, але вже для відбійника. Буде ось такий відбійник, ось таке зубило, СДС, ой, не СДС, а ХЕКС 30, тобто діаметр цієї фігні 30 мм. І ось ця хрінь, яку я зараз зробив. Да, я намагався зробити, звичайно, цю втулку довшою, але довше в мене не виходить. Зараз глибина цієї фігні. Зараз покажу. Ну ось воно залазить десь ось так, бачите? Я його ще обіжму краще об зубило, і воно буде намертво ставати. А ще я сюди доварю частинку хомута такого, щоб наше зубило ось сюди отак воно вбивалося і працювало, і не ламалося. Да, це такий доволі новий досвід для мене. Для цього я спеціально зробив ось таку приблуду. Прошивачка така. Прикольно. Ця штука дозволяє робити отвори в товстому розігрітому металі. І воно дуже-дуже знадобляється тоді, коли ви робите якісь сокири або молотки. Я цього поки що не вмію робити, але хочу навчитись. Так, і ще ось таку заготовочку зробив для того, щоб також прошивати, але вона мені не знадобилася. Це якраз тут діаметр зубила нашого. От, це все я робив під пресом, майже все. Ось такі бойочки. І розганяв в сторони. Тобто спочатку я взяв квадрат великий, загнав туди оцю фігню, отримав отвір. Вона заганяється десь на 5 см, далі не йде. І коли у нас цільний матеріал, оцей носик одразу гріється. Оцей піптик. От. Тобто є нюанси. Треба ще навчитися, як це робити правильно. Якщо це можливо робити. От. Ну, зараз я сюди приварю втулочку і, можна сказати, буде готове. Цільне зубило, лопата для відбійника. Так, ось, забив її тут. Вона заходить сюди десь на 11 см. Трохи болтається, але якщо туди якусь щепку покласти, деревину, вона засяде там намертво. І просто так випадати не буде, я буду постійно забиватися, триматись там. Ну, така теорія. Зараз якраз спробую, як воно працює взагалі. Ну, щось копає, звісно, але у мене ж тут земля м'якенька. От. То у мене воно не має сенсу, але сподіваюся, що щось більш тверде воно таки візьме. І буде бити, розбивати. От. Так, я казав, да? На 10 см, на 11 заходить сюди всередину. Ось ця частина – це цільнокована втулочка. Це приварена. Трошки заточив, але це сталь 3. Ну, якось, я думаю, буде працювати. Ще підточу трошки, бо воно зараз гаряче ще. Ще не встигнуло охолонути. Думаю, вже перевірю, зроблю. Да. Це зовсім новий досвід для мене, не дуже воно вийшло, звісно, там красиво, але сподіваюся, що стане у нагоді. Насправді такі піки можна робити самому повноцінні, бо і шестигранник можна зробити, і кругляк можна зробити необхідної товщини. Тобто, у нас тут, бачите, тут шестигранник, тут кругла частина. І це можна зробити. Якщо тут задавати собі правильну масу, правильний об'єм
і потім розбивати на лопату, то це буде набагато легше, ніж те, як я робив зараз. Але щоб робити ото, мені треба встановити ось це. Да, це молот, який я ще не встановив. В минулому відео ви бачили, маса падаючої частини 50 кг. Значить, я його планую зараз встановити на віброопори. Але є нюанс. Я беру такі досить масивні віброопори. І там, де їх продають, мені сказали, що вони у мене, по-перше, витримають, погасять всю або майже всю інерцію, яку може передавати молот на будівлю. І найголовніше, найцікавіше, що я завдяки цим віброопорам зможу конкретно підняти його. А хочу я підняти його на 20 см. Зазвичай на форумах я бачив, коли віброопора отака низенька. Да? Ви поставили мінімум і все. Тут же буде шпилька діаметром 24 мм. Буде підніматись на висоту 20 см весь молот. І вони будуть стояти. Там така широка лапа, вони досить дорогі. Але якщо воно нормально буде працювати, тоді мені не треба буде робити дерев'яний щит і не треба буде робити окремий фундамент повноцінний. І я дуже-дуже сподіваюся, що ця ідея спрацює і все буде гарно. От. То, так що віброопори я, мабуть, отримаю завтра або на цьому тижні і там далі буду розбиратись. Ось такі у мене новини. Зараз я займаюся виготовленням шолому по Skyrim, Downguard. Поки ще не покажу, там мало зроблено. А, не покажу, але ви можете подивитися в TikTok-і або в Інстаграмі, там частинку я показав уже. От. Дякую ЗСУ за те, що можу працювати. Всім пока!